На студії розпочала роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Цієї години поговоримо про суто жіночі розваги. Авторалі, яке відбудеться саме під жіночий міжнародний день. О 17-й про квартирні крадіжки, як від них вберегтися. О 18-й ефір присвячений авіакатастрофі українського літака в Ірані. Вже минуло 40 днів від дня трощі. І о 19-й знову про децентралізацію. Зміни до Конституції щодо цієї реформи можуть бути готовими вже у березні. І далі до інших подій. Одесити не радо показала себе під час мистецької акції. Художник Кирило Бондаренко вигадав подарувати кілька десятків полотен пересічним містянам і у такий спосіб провести культурний перформанс. Але акція закінчилася, не встигнувши розпочатися. Шанувальники усього безкоштовного просто розібрали картини буквально за кілька хвилин. Тож, коли художник мав пристати до початку заходу, дарувати йому було вже нічого. Не солоно хлебавши, довелося їхати з місця події журналістам, які навіть не встигли розчехлити камери та фотоапарати. Тож, чому так сталося, поговоримо з самим організатором акції Кирилом Бондаренком. Він з нами на телефонному зв'язку. Кирило, вітаю вас. Здравствуйте. Ви очікували, що буде такий аж ажіотаж? Нет, мы не ждали такого количества людей, так как, вообще, это проект не мой, это проект идея Ярослава Войцеховского. Я в этот раз, это второй уже проект мы проводим, и в прошлый раз, скажем так, было 20 работ, и было 30 человек, кто пришел. Поэтому в этот раз мы даже не ждали, что такое количество людей придет. Вот. Алло? Кирило, цього разу яке було співвідношення? Скільки картин ви подарували, скільки людей, плюс-мінус, прийшло на захід? Моїх робіт було 6. А Ярослава Войцеховского, по-моему, 18 или 20 работ. То есть всего 26 работ где-то. Вот. Пришло людей, ориентировочно, где-то 200, максимум 250. Вот такое приблизительно количество. Активність одеситів ви пов'язуєте з любов'ю до мистецтва чи з якоїсь іншої причини? Я думаю, что многим людям хотелось бы искусство у себя дома иметь, но, к сожалению, искусство всегда было элитарное, и искусство достаточно дорого стоит, и не все свои могут его приобрести. Поэтому появились люди, кто бы хотел у себя его сберечь, и любоваться им, но оказалось, очень много людей пришло. Дуже багато критики викликала сама поведінка одеситів, які буквально виривали картини із рук один одного. Вас це не здивувало і не засмутило? Мене це не дуже удивляє, так як ми, собственно говоря, молодое государство, многие люди из постсоветского пространства, и люди попали в жесткий капитализм. В Украине сейчас жесткий капитализм, и кто быстрее, тот с продуктом в руках. Конечно, прокомментировать, что люди так как разорвали, можно, что достаточно у нас нету такого общности культуры, что есть проект, и надо как-то придерживаться каких-то правил, подождать, пока художник, организатор, куратор скажет что-то. Получилось, как получилось. Кирило, у вас є зараз можливість непогана на велику аудиторію, власне, сказати те, чого ви не встигли сказати на самій акції, а саме про її сенс, її цілі, і про те, чи плануєте ви у наступному проводити щось подібне? Я хотів би провести в наступному році третій
Третью раздачу, но уже привлечь больше художников. И вот хочу студентов с Грековского училища привлечь и с худграфа. Вот. Ну, сказать про сам проект. Проект вообще говорит о том, насколько вообще ценность искусства и вообще ценность таковая в нашем мире жесткого капитализма, что все-таки надо пересматривать ценности и вообще управление нашей системой таковой на нашей планете. Зрозуміло, дякую, Кирило, за включення. Ну що ж, мистецтво до кожного дому у буквальному сенсі безкоштовно дарував Кирило свої роботи, роботи свого колеги одеситам. На жаль, поряд із цією акцією, поряд з новинами про цю акцію, з'явилися такі коментарі про у лапках одесців та одесочку. Ну, на жаль, отак містяни себе і повели.